Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Сміливі рятувати життя. Щодня, щомиті, без жодних вагань. 17 вересня в Україні відзначають День рятувальника. Сьогодні ми запросили до студії людину, для якої служба в ДСНС – це не просто вибір, а справжнє покликання. Поряд зі мною – начальник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Ігор Гетало. Вітаємо вас, пане Ігоре, в гостях у студії. Вітаємо з професійним святом. Дякую. Спершу хотілося б трішки більше дізнатися про вас, як давно працюєте рятувальником і чому обрали саме таку професію? Ну, в професії рятувальника я вже 13 років, вже 14 рік пішов. І коли прийшов час обирати професію, це, мабуть, буде звучати досить банально, але це в якійсь мірі була мрія дитинства, тому що з самого дитинства мені подобались пожежні автомобілі, як вони там феєрично рухаються по місту з цими там сиренами, тривогами. Ну, справляло таке враження. І коли вже прийшов час обирати виш і свою майбутню професію, тому, не вагаючись, подав документи до Харківського національного університету цивільного захисту і обрав і став рятувальником. Мрія здійснилася. Так, точно. Да. Війна перевернула життя кожного українця, але найбільше, напевно, тут, у тилу, дісталося саме людям вашої професії. Як змінилися звичний ритм роботи рятувальників і чи готові були до цього? Служба порятунку, весь особовий склад служби порятунку та техніка, не дивлячись, війна, не війна чи мирний час, знаходиться в постійній оперативній готовності. В мирний час у нас також вистачало роботи, тому що звичайні побутові пожежі, пожежі на підприємствах, дорожньо-транспортні пригоди, інші небезпечні події, які можуть виникати у людей в побуті, да, або в результаті їхньої життєвої діяльності, були покладені на службу порятунку, тобто ми як працювали і рятували, гасили, деблокували. Так і коли настала війна, роботи однозначно нам додалося, тому що нам доводиться зараз стикатись з такими подіями, якими раніше не доводилось, скажімо так, працювати. Це ракетні атаки, це артилерійські обстріли. До і так нелегкого обладнання рятувальників, да, яке ми використовуємо в повсякденній діяльності, додався такий аксесуар, як бронежилет та кевларова каска. Так, роботи стало однозначно більше і робота стала тяжче, тому що дуже часто доводиться працювати безпосередньо на завалах. Тяжчою і небезпечнішою в разі. Так, на превеликий жаль. Трапляються випадки повторних ударів по рятувальникам, які працюють на місці події. З'явились додаткові фактори небезпек під час виконання наших службових обов'язків. Так, однозначно вплинула війна. Пане Ігоре, міста, які першими прийняли на себе удар війни, Київ, Харків, знаю, що рятувальники Дніпропетровщини були там. От що було найскладнішим, коли ніхто не був готовий? І чи допомагаєте зараз колегам з інших областей? Так, в ці міста з початку війни додатково були направлені сили та засоби нашого гарнізону на підтримку колег з інших гарнізонів. Також нещодавно у нас трапився підрив Каховської ГЕС. До ліквідації наслідків даного підриву, до ліквідації цієї події також направлялись рятувальники з нашого гарнізону. У нас, знаєте, таке велике, скажімо так, рятувальне братство, да? І де б, що б, в якому гарнізоні не траплялось, або то в Києві, або то там в Івано-Франківську, якщо нашим колегам з інших гарнізонів потрібна наша допомога, то однозначно ми їдемо їм допомагати. Після влучання російської ракети по багатоповерхівці на житломасиві «Перемога» рятувальні роботи тривали понад 60 діб. Це найбільша трагедія для жителів Дніпропетровщини з початку повномасштабного вторгнення. І, напевно, цей день був найскладнішим для рятувальників, як емоційно, так і фізично. Ну, трошки поправлю, не 60 діб, а 60 годин. 60 годин, да, перепрошую. Тому не будемо лякати. Рятувальна операція, да, тривала майже 4 доби. З початку повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщині, так, це була одна із таких масштабних трагедій з великою кількістю загиблих, з великою кількістю руйнувань. Довелось, скажімо так,
тяжко працювати, працювати декілька діб взагалі без хвилини сну, тому що максимальна кількість особового складу була кинута на ліквідацію наслідків даної події. Ну а стосовно психоемоційного стану, ви знаєте, що коли працюєш на місці події, ти не замислюєшся ні про що. Тому що в тебе є поставлене завдання, і тобі його треба виконати в будь-якому випадку. Вже коли потім там подія ліквідована, да, там приходиш там додому на відпочинок, да, або до свого підрозділу, в наш час, ну, в більшості випадків там інформацію черпаєш там з телеграм-каналів, да. І буває, там пролистуєш ці там сторінки, читаєш там, вже люди починають виставляти там фотографії загиблих людей, там їх з їхніх архівів, да. І ти такий там дивишся, там, ага, а я цю людину там відкопував, наприклад. Тобто, ну, так іноді там, знаєте, наступає смуток, але чесно скажу, дуже на собі ці питання не замикаєш, тому що з тим потоком подій, да, які у нас відбуваються, якщо все замикати на собі, ну просто можна зійти з розуму. Оце наша професія, ми її обрали, тому не замислюємось дуже на це, чесно кажу. У той день рятувальникам допомагали всі. Звичайні люди, які просто проходили повз, вони кинулися розбирати завали. От наскільки це важливо і чи завжди доречно? Бо, по-перше ж, люди, ми розуміємо, ризикують власним життям, а по-друге, це може якось і перешкодити, ймовірно, ось цій злагодженій роботі рятувальників. Дивіться, стосовно цього, ми безмежно вдячні людям, які надавали підтримку нам. Були люди, які там лізли в завали, розкопували, були такі люди, що там готували їжу, приносили там теплі речі, там ті ж самі там робочі рукавиці. От, але іноді громадське населення, коли ми їх там просили відійти від завалів, покинути місце події, дуже так відносились, типу, ми хочемо допомагати, ви нас проганяєте. Тому хочу сказати, що це ж знову-таки робиться для їх же безпеки. Чому так? Тому що на місці події у нас є командири, є чітко розподілені оперативні дільниці, на яких назначені старші особи. Ці старші особи знають, скільки людей у них де працює, на яких місцях, яке завдання він виконує. Є радіозв'язок на місці події. В разі виникнення якоїсь там додаткової небезпеки, це можливий обвал конструкції, не дай Боже, там витік газу, можливий вибух, або ще якісь інші неспрогнозовані події, які під час ліквідації подій. Ви обмежуєте доступ людей, якщо це так, небезпечно. Так, це небезпечно, тому що будь-який час неодноразово бачили, що зруйновані конструкції будівель можуть без попередження будь-якого впасти. Цивільні люди, вони не забезпечені там захисним одягом, не забезпечені захисним спорядженням. Ті ж самі елементарні каски на голову, тобто навіть якщо не стіна, а просто якийсь кирпич може впасти, камінь, да, і нанести людині травму. Плюс, то коли тим більше під завалами, ти знаєш, твоя рідна людина, ти не будеш думати про свою так, власну безпеку. Краще це, цю справу довірити професіоналу. Це дуже було приємно, коли знову ж таки там переглядав ці відеокадри, як маленькі дітки з віничком там скло з дороги прибирають, допомагають. Хлопці там, хто більш там кремезні, там машини розтягали. Однозначно, під час даної події цивільне населення дуже допомогло, тому що ми не витрачали час на видалення там згорівших автомобілів з проїжджої частини, які заважали проїзду пожежно-рятувальної техніки. Цю роботу ми довіряли людям, то які, ну, на відстані від місця події, але безпосередньо в завали ми намагались цивільних людей не допускати, тому що навіть, ну, людина просто в завалі може підскознутися і зламати собі ногу. Навіщо нам додаткові травми, коли там під завалами і так дуже багато поранених, дуже людей тоді загинуло. Ну, навіщо ризикувати? Ракетний удар по будинку на житломасиві «Перемога» тоді здавалося, що більшої трагедії Дніпропетровщина ще не знала. Втім, російські нелюди не зупинилися. І щодня рятувальники, справжні герої нашого часу, вони розбирають завали, вони ліквідовують наслідки ворожих обстрілів та атак. Все ж хочу запитати, як емоційно це витримати, що робити, щоб психіка не зламалася? Можливо, буде якийсь такий лайфхак від Ігоря Гетала? Ну, скажу так, професію рятувальника обирає не кожен. З вулиці сюди, скажімо так, ніхто не приходить. Тобто, якщо людина обирає
шлях стати рятувальником, то до того моменту, коли людина вступить в наші лави, він буде проходити певний курс навчання, підготовки. Кажу, як є, не всі витримують. Є такі люди, які проходять курс навчання, але там починають виїжджати на події, такі, як у нас зараз трапляються, не витримують, звільняються. Тому що під час навчання з нами, з курсантами, хто навчався з начальних лижах, так, іде постійна підготовка до цього, працюють психологи, там показують відповідні там відеоматеріали, ну, розбіри подій. Але знову ж таки, до такого, до війни ніхто не був готовий. Ми готові до всього. Кажу. Чого ще можна чекати від нашого дикого сусіда, і хто і що, на вашу думку, його може зупинити? А хто знає, що від нього чекати, тому що ніхто не міг повірити про те, що буде такий повномасштабний наступ, тому що війна в Україні, як не крути, вона з 2014 року триває, але не було цих ракет по нашим містам. А що може його зупинити? Тільки куля. Все. Іншого виходу немає. Пане Ігоре, на Нікопольщині яка зараз ситуація? Що змінилося з тих пір? Чи змінилося щось, коли ворог почав активно обстрілювати прибережні території? Більше чи менше туди стали виїжджати рятувальники станом на тепер? Станом на тепер служба порятунку в даному районі працює на всі 100%. Постійно працює, тому що артилерійські обстріли, удари дронами камікадзе у нас щодоби в великій кількості. Хаотичні атаки на житловий сектор міста, це Нікополь, місто Марганець, постійно знаходиться під ударами. Щодня по декілька разів здійснюються обстріли даних міст. Ви ліквідовували наслідки ракетного удару по аеропорту 10 квітня минулого року. Жахлива трагедія для колективу ДСНС стала вашою особистою трагедією. Я вам щиро співчуваю. Ви втратили дружину і самі отримали поранення. Чи можна було взагалі уявити, що це станеться саме з вами, з рятувальниками? Чесно скажу, не могли ми уявити, що таке може буде трапитись, тому що той випадок, який тоді з нами трапився, він з початку війни, скажімо так, був першим, що окупанти нанесли такий повторний удар по позиціям рятувальникам, які безпосередньо працювали на місці події. Тому так, це був такий не дуже приємний день, який моє особисте життя, життя моєї дружини Євгенії Дудки розділив на, скажімо так, до і після. Чи можна було якось тоді уникнути цієї трагедії? Чесно, ні. Тому що, прибувши до місця події, була велика пожежа, масштабна пожежа, і наша задача — його треба було ліквідувати. Так, в процесі ліквідації там неодноразово лунали сигнали повітряної тривоги. Ми проходили в укриття, ми дотримували всіх заходів безпеки, але коли пролунав на той момент останній сигнал повітряної тривоги, вибух відбувся приблизно через 40 секунд. Вони поцілили безпосередньо в ту будівлю, де ми знаходились, де ми ліквідували пожежу. І це не може бути випадковістю з боку ворога. Це не випадковість, це цілеспрямований удар безпосередньо по рятувальникам. Тому що чітко удар був нанесений саме в ту будівлю, яка вже була зруйнована. І вони чи з безпілотника якогось побачили, що на місці працюють рятувальники. Це цілеспрямований удар по рятувальникам. Тоді за Євгенію Дудку молилася вся Україна. Ви ж до останнього не втрачали надію і одужання. Важкі, тривожні місяці. І все ж, як підтримували одне одного і що додавало сили боротися, йти до кінця? Віра. Віра, 11 місяців ми до останнього дня, до останньої секунди вірили, що все буде добре. Це такий важкий шлях лікування, тому що ми одразу з Женєю знаходились в різних лікарнях нашого міста. Потім, після того, коли вже я після поранення мене виписали, 2 місяці ми
поруч з Женєю лікувалися в місті Дніпро. Потім одна з німецьких клінік погодилась взяти Женю на лікування до Німеччини. 7 місяців там, ну і навіть більше, 9 місяців в Німеччині. Ну і потім, коли вже Женя сама зрозуміла, що, мабуть, вона не витримає, вона попросилась і сказала, що заберіть мене додому, я хочу помирати на своїй батьківщині. Це було її рішення? Це було її право. Рішення, так. Ми перевезли її, евакуювали знову до України. І в одній з лікарень міста Київ, на жаль, Женя після останньої операції, не прийшовши до тями, щирі співчуття. Скажіть, будь ласка, чи була у Жені мрія? Можливо, ви її разом мріяли реалізувати? Женя, вона як справжня патріотка, вона мріяла про те, щоб в Україні скоріше закінчилась війна. Це, мабуть, одна загальнодержавна мрія зараз всього народу України. І дуже хвилювалась про те, що після такого поранення, це от більше всього і турбувало, що її спишуть з лав нашої служби, і вона далі не зможе служити. Підтримували, казали, що так не буде, в будь-якому випадку ти будеш на службі, але вона за це дуже хвилювалася. Окрім того випадку в аеропорту, чи були ще такі небезпечні ситуації, коли, рятуючи життя людей, ризикував власним? Будь-яка подія, в принципі, складає певні ризики для рятувальників, будь-то звичайна побутова пожежа чи ракетний удар. Тому що доводиться працювати в умовах високих температур, в зонах, де велика задимленість, нульова видимість. Тобто кожна пожежа – це небезпека. Навіть кожна подія, яка трапляється. А можете пригадати от щось із останнього, якусь історію, коли розумієш, що врятував людину, і це додає впевненості і розуміння того, що ти на своєму місці? Кожне врятоване життя, навіть не людини, а навіть тварини. Тварини – це для кожного рятувальника це така, ну, мотивація, що ти вже добу прочергував недарма. Щось ти корисне зробив для держави. Ти врятував чиюсь улюблену собаку або кота. Ти врятував чиєсь майно, яке люди руками наживали. Це і мотивує. А дітки? Якісь такі щемні, тривожні історії, які особливо запам'яталися? Події з дітками? Діти. Ну, порятунок дітей. Порятунок дітей, ви знаєте, от якраз порятунок дітей – це такі події, які в голові залишаються, в принципі, на все життя. Ну, на моїй практиці є ряд випадків, які я вже, мабуть, ніколи не забуду. Це і коли маленьке дитинча вирішило хлопчик мамі допомогти обробити м'ясо електромясорубкою. І трапилось так, що там ручку йому затягнуло в саму м'ясорубку. Коли вже ми прибули до хірургічного відділення, щоб видалити цю м'ясорубку з руки, тому що, ну, не могли працівники швидкої це зробити. Коли ми думали, що там пальчики, ручка відрізана, почали на ручки розбирати в нього цю м'ясорубку. Побачили цілі кінцівки, викрутили там шнеку, ну, провели таку міні-рятувальну операцію. Так, рука отримала переломи. Цю дитинку одразу направили до Ахмедиту. Ручку вдалося врятувати? Ручку врятували, зажила, повноцінно працює. Ми там трішки згодом узнавали за цього хлопця. Все нормально, вже нічого не пам'ятаю навіть, як це було. Ви ведете власний YouTube-канал «Рятувальник», активно ведете соціальні мережі. Як вам вдається одночасно знімати ці відео і гасити пожежі, і рятувати людей? Ну, з телефоном я на місцях пожеж не хожу, не знімаю, але в мене на касті встановлена екшн-камера, яка фіксує дані, ну, події. І потім вже, коли є час, намагаюся там щось змонтувати, показати, донести людям важливу якусь інформацію, яка, можливо, може і допомогти. Однозначно, дана інформація допомагає, тому що люди, дивлячись дані події, вже в своїй повсякденній діяльності там аналізують, ну, якщо там людина свідома, да, вона аналізує, ага, що мені треба там робити, щоб такого не трапилося. Бо там, коли виставляєш наслідки дорожньо-транспортних пригод, людина там, знаєте, їде, перевищує швидкість і може там задумається наступного про те, що наступного разу, що цього робити не треба, тому що я там
таке відео бачив, я не хочу, щоб ну, таке трапилось. Пане Ігоре, я вам вдячна, що ви відповіли на всі наші запитання, але це ще не все. Я вам хочу запропонувати рубрику «Бліц». Я буду ставити короткі запитання, а ви спробуйте на них коротко відповісти. Добре. Чи траплялися з вами якісь небезпечні ситуації не на роботі, а вдома чи під час відпочинку, скажімо? Неодноразово. Були випадки, коли вільний від служби час доводилось ліквідувати наслідки пожеж. Часто, так як я дуже багато часу провожу за кермом, в мене завжди з собою така велика, гарна тактична аптечка. Вже декілька разів доводилось ставати свідком дорожньо-транспортних пригод і до прибуття карет швидкої надавати потерпілим домедичну допомогу. Розкажіть, як любите розпочинати свій ранок? В 6 ранку. З чашечки кави. А що любите на сніданок? Яєчню. А чи вмієте готувати? Якщо так, то яка страва у вашому виконанні виходить найкраще? Ну, біля плити стояти не дуже люблю, але дуже люблю готувати страви на мангалі. Це м'ясо або там овочі якісь такі. Чи займаєтесь спортом? Якщо так, то скільки часу на тиждень виділяєте на тренування? До повномасштабного вторгнення професійно дуже займався кросфітом. Але після того, як розпочалось повномасштабне вторгнення, я ні разу не ходив до тренажерного залу, тому що, в принципі, на роботі фізичних навантажень дуже вистачає. Так. Знаю, що ви захоплюєтеся безпілотними літальними апаратами. Як з'явилося це хобі? Чи є у вас власний дрон? Так, я маю особистий свій дрон. Він в мене вже майже 4 роки, навіть трошки більше. Це хобі виникло знову ж таки завдяки своїй службовій діяльності, тому що я раніше працював в Полтавському гарнізоні, і Полтавщина дуже багата на торф'яні масиви. І вони дуже-дуже протяжні, і з ціллю, щоб ці масиви там не обходити пішки або не об'їжджати на авто, тому що іноді це буває неможливо. Я собі придбав особистий дрон і проводив розвідку, і так воно мені сподобалося, що почав там далі знімати. До речі, як любите відпочивати, проводити вихідні? Спочатку повномасштабного вторгнення я люблю поспати, тому що іноді буває так, що днем працюєш там на службі, да, виконуєш свої повсякденні там обов'язки, які на мене покладені, а вночі доводиться ліквідовувати там наслідки тих же самих атак або там звичайних пожеж, тому зараз намагаюся, якщо є можливість, краще набратися сили і набратися 20-30 хвилин, краще да, поспати, ніж десь піти погуляти. А так до повномасштабного вторгнення і велосипеди, і ну, я полюбляв активний відпочинок. От якби випала нагода опанувати нову професію, яку б обрали і чому? Рятувальника. Однозначно, тому що, ну, Для себе вас іншого вибору не може бути? Не може бути, ні. У вас багато друзів, і кого із них можете назвати найкращим? Серед рятувальників чи взагалом? Друзів, так. Ну, можливо, у вас є друзі і серед ваших колег. У мене всі друзі, і я не можу виділити, хто найкращий. Рятувальники – це одна така, знаєте, велика родина, де один за одного завжди пліч-опліч. Притому не так, що там це в колективі, а часто доводиться їздити у відрядження в інші гарнізони, навіть за кордон. І, знаєте, таке пожежне братство, воно всесвітнє, окрім москалів, звісно, бо то не братство. Да. А так, по службі часто доводиться їздити до Європи, і влітку їздив до Америки, то в яку б ти пожежну частину не зайшов, ти кажеш, я рятувальник, і вони такі, все. Заходь, і накормять, і напоять, і спати положать, і там. Ось так поважають у світі наших рятувальників. І да. Ще останнє запитання: яким буде ваш день, коли настане наша перемога? Однозначно, це буде безмежна радість. Будемо день посвяткуємо і знову до роботи, тому що для рятувальників. Коли настане перемога, робота не закінчиться, тому що дуже багато замінованих територій, це які доводиться розмінувати десятиліттями, деокуповані території доводиться відновлювати,
наводити лад. Тобто роботи ще вистачить на роки. Так. Дякую вам. День відпочинемо і далі до роботи. Будемо працювати. Так. Дякуємо вам, пане Ігоре, що завітали сьогодні до нашої студії. Ще раз зі святом вас. Дякую. Я нагадаю, Ігор Гетело, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Сьогодні був в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.